Нині не всі структурні та територіальні підрозділи державної служби працюють ефективно, відзначив голова Національного агентства України з питань держслужби. Покращити ситуацію покликана державна цільова програма, новації якої, зазначив В'ячеслав Толкованов, насамперед торкнуться нинішніх відділів кадрів в плані допомоги будування кар'єри для держслужбовців. Відділи кадрів мають перетворитися відповідно до завдань, визначених президентом в стратегії державно-кадрової політики, в служби персоналу. І не тільки по назві, а й по функціям. Тобто замість функцій технічних, тобто суто обліку, приход, уход, відпустка, пенсія, так вони мають стати таким вірним помічником керівників державної служби в плануванні кар'єри державних службовців і взагалі в плануванні розвитку людських ресурсів. Це питання ротації кадрів, це питання професійного розвитку. Водночас кадри держслужбовців повинні стати професійнішими. Для прийому на державну службу планують проводити централізовані конкурси. Ми, по-перше, будемо мати комплексну картину по кандидатам на посади. Підвищується ефективність так званого кадрового резерву, підвищується прозорість прийняття на державну службу, тому що в деяких органах є, на жаль, дуже негативна практика незаповнення вакансій протягом тривалого періоду, проведення конкурсу на досить прозорим шляхом, недостатня ефективність там, чи жаліються не на достатній професіоналізм тих, хто вступає. Змінять позицію і центрів перепідготовки та підвищення кваліфікації держслужбовців. Нині в Україні вперше вступаючих на державну службу спочатку приймають на роботу і лише згодом готують у ЦППК. В той час, як європейська і світова практика, робити навпаки – вивчити спеціаліста і тоді вже брати на ту чи іншу посаду, зазначив В'ячеслав Толкованов. Реалізувати нову державну цільову програму розвитку державної служби планують до 2016 року. Втілювати її почнуть із 1 січня. Зміни мають бути поступові, але спрямовані на покращення функціонування державної служби. Мається на увазі модернізація власне самого середовища, в якому працюють державні службовці, удосконалення взаємовідносин з громадянами, тобто покращення все ж таки відношення громадян до державних службовців, власне, як до службовців, які служать суспільству. Це, звичайно, поступове покращення фінансового матеріального забезпечення і, ще раз наголошую, професіоналізація самого інституту державної служби і тих, хто в ній працює.